З державної у приватну власність. За півроку на Буковині продали та здали в оренду менше 10 приміщень та підприємств. Серед найбільших об'єктів – Неполоковецький комбінат хлібопродуктів, який не можуть продати навіть за половину вартості. Скільки може цей об'єкт принести у бюджет та які умови продажу – далі у сюжеті. За 6 місяців 2024 року на Буковині приватизували кілька об'єктів державної власності. У нас відбулося 3 успішних онлайн-аукціонах, на яких ми реалізували 3 об'єкти та вже укладені договори купівлі-продажу. Загалом у першому півріччі до державного бюджету надійшло майже 19 мільйонів коштів, в тому числі ПДВ. Серед об'єктів, які так і не отримали нового власника – Неполоковецький комбінат хлібопродуктів. Як запевняє Ірина Комаровська, ще до повномасштабного вторгнення були охочі придбати це підприємство. У нас дійсно були 4 заявки на приватизацію даного об'єкта, 4 потенційні заявки. Ці 4 потенційні заявки зайшли до нас у 22-му році, ще тоді, так сказати, як тільки почалася війна. Зараз, коли ми підготували це підприємство на приватизацію, ми обзвонили, ми звернулися до цих потенційних покупців, сказали їм про те, що у нас цей об'єкт висланий, готовий. Стартова ціна – 217 мільйонів 400 тисяч гривень. Вже двічі цьогоріч його намагались продати і навіть за півціни поки не купують, додає посадовиця. Ба більше, є певні умови, яких повинен дотриматись інвестор. Зобов'язаний протягом 6 місяців віддати переходу прав власності, забезпечити погашення заборгованості державного підприємства, заробітної плати перед бюджетом у розмірі, що складається на дату переходу до покупця права власності на об'єкт приватизації. Я хочу сказати про те, що коли, так сказати, ми готували дане підприємство на приватизацію, там вже була заборгованість перед бюджетом по заробітній платі десь в районі 11 мільйонів. Окрім того, новий власник повинен зберегти колектив підприємства, вкотре Неполоковецький хлібокомбінат спробують продати 1 серпня. Якщо і цього разу не вдасться, у фонді держмайна обіцяють виставляти його на аукціон аж доти, доки він не отримає нового власника. Ми будемо виставляти цей об'єкт до тих пір, поки він не знайде свого власника. Зміна умов продажу не буде. Тобто з ті умовами, які є, от воно так, от воно і буде виставлятися на приватизацію. Детальніше з усіма об'єктами майбутніх торгів можна ознайомитись на сайті Фонду держмайна України. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.